Шановні мій українські народи, я хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвяними святами. Я хочу всім побажати, щоб наші родини були здоровими, щоб наші дітки, наші батьки відчували нашу з вами підтримку, щоб щастя і здоров'я було в вашому домі протягом всього наступного року. Я хочу побажати нам всім, щоб мир і злагода прийшли в наші родини, щоб ви відчували підтримку вашої родини і щоб обов'язково ті особи, які були вимушені покинути свої домівки, вони мали можливість в цьому році знов-таки побачити мир в Україні і повернутися в свої домівки до своїх родин. Тому я вітаю вас з новорічними святами і наостанок хочу побажати нам всім, щоб ми нарешті побачили справедливість в Україні, щоб справедливість існувала, щоб справедливість кожен день переслідувала вас. І я точно знаю, що життя розставляє всіх на свої місця і справедливість розставляє всіх на свої місця. Я впевнена, що і в Верховній Раді є народні депутати, які працюють задля того, щоб нам всім з вами жилося в Україні так, як має жити успішні громадяни в успішній країні. Тому давайте боротися разом, і я сподіваюся, що ми досягнемо з вами разом чудової мети і будемо жити в успішній країні. 2016 рік був непростим для нашої держави. Напевно, це один з найскладніших років за всю історію сучасної української молодої держави. І попри всі загрози, попри всі ризики, попри намагання нашого ворога знищити українську державу, можна говорити про те, що складно, неймовірно тяжко, але ми цей рік прожили. І попри все, в Україні на макроекономічному рівні спостерігається вперше стабілізація. І я хочу побажати миру, добра, віри. Віри у незворотність української курсу реформ української держави. І я вірю, що 2017 рік ми потроху будемо відновлювати економіку, відновлювати нашу державність, і Україна однозначно буде. Тож, наступаючим вас Новим роком, щастя, віри, віри в українську державу, віри в себе. Нехай в вашому домі завжди буде затишок.